На 9-му тижні 2015 року, за даними оперативного моніторингу з приводу гострих респіраторних вірусних захворювань, за медичною допомогою звернулося близько 7% мешканців області. В абсолютних цифрах це 64 667 осіб. Питома вага саме дитячого населення до 18 років в цій когорті складає 65,9% випадків. З усіх осіб, які звернулися за медичною допомогою, було госпіталізовано 3,85% з населення області. Але серед госпіталізованих з цього числа, з них це 70% саме діти до 18 років. Випадків грипу на сьогоднішній момент не було зареєстровано. Хочу зазначити, що захворювання з гострих вірусних респіраторних захворювань по області перевищує епідемічний поріг на 11,6%. Перевищення епідеміологічного порогу в загальному у нас зареєстровано по місту Чернівці та в 4 районах нашої області, а саме в Заставнівському районі, практично в 2,5 рази, в Кіцманському районі, Новоселицькому, Хотинському районах, ну і в цілому по місту Чернівці практично на 19%. На території міста Чернівці призупинено навчальний процес у всіх без винятку навчальних закладах. Така ситуація була аргументована високою захворюваністю в окремих навчальних закладах, і на упередження подальшого зростання рішення було прийнято і впроваджено відповідно до розпорядження міського голови. Аналогічні заходи в п'ятницю прийнято і в Кіцманському та Заставнівському районах. Як вже сказала Оксана Анатоліївна, найвищі рівні захворюваності на сьогодні спостерігаються в Заставнівському районі, де епідпоріг перевищується в 2,5 рази. Це найвищий рівень захворюваності на території Чернівецької області. В Кіцманському районі перевищення епідпорогу на 78%, по місту Чернівці близько 20%, загалом по області на 11%. Несуттєво перевищується в Новоселицькому районі. Крім призупинення навчального процесу в школах, запроваджено масковий режим обмеження відвідувань в лікувально-профілактичних закладах, в закладах соціального спрямування і в дошкільних навчальних закладах, які на сьогодні продовжують функціонувати. Впродовж минулого тижня всього в Чернівецькій області було госпіталізовано 209 осіб, і серед них дітей до 14 років 116. Тобто ми одразу бачимо, хто найбільше потребує, хто найбільше вражений, і оця вікова категорія дітей до 14 років, які перебувають в закладах освіти, в дошкільних закладах, ну, в основному заклади освіти, так, тобто це середні школи, власне, ця категорія дітей і виявилася найбільш вразливою, і тому серед госпіталізованих за минулий тиждень найбільше число саме є них.